Та нині повсякчас є на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Упокої душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Господи, помилуй. Щоб на Україну і збори її вічною пам'ять. Вічная пам'ять. Син мамі відповідав: «Мамо, як не я, то хто буде захищати нашу Україну? Я не хочу, щоб тут прийшов і хтось чужий, п'яний, вказував, що я маю робити». Він пішов від мами і не повернувся більше. То є таке велике горе, але ми мусимо в своєму серці пам'ятати про тих наших героїв, які за нас віддали своє життя. Тож пам'ятаємо про них, стараємося навчити наших дітей, щоб ці історії знали всі і чим більше. Свято сумне і радісне, і сьогодні воднораз подія сумна і воднораз радісна. Сумна, тому що немає вже з нами тих, хто міг будувати б, розбудовувати, працювати, навчати, любити, народжувати, радіти життю земному, але вони вже в життя вічному, тому що віддали своє життя, щоб ми з вами жили в незалежній країні, яку ми називаємо Україна, ненька, жили в незалежній державі, яка, думаю, старається для нас. І ми повинні, напевно, усвідомити, що ця війна, яка вже сьомий рік триває, це наша війна. Це не війна тільки хлопців, це не війна тільки матерів, які не дочекалися своїх синів. Це не війна тих, хто прийшов з війни і кожної ночі переживає жахіття, спогадів, обстрілів. Це всіх нас війна. Вона не завершилася. І вона завершиться тоді, коли ми приведемо нас до перемоги. Не можна сьогодні говорити, щоб війна скоріше закінчилася. Тільки з одної умови, що там гинуть наші хлопці. Якщо ми завершимо війну сьогодні різними способами, так само і переговорами, то ми визнаємо, що Росія вже не агресор. Росія з її очільниками має стати на суді в Гаазі. Вони мають відповісти за все те, що вони вчинили. Якщо ми зараз здамо свої позиції, тільки щоб не гинули, ми визнаємо, що все було даремно. Ми маємо тримати, ми маємо дойти до перемоги, як би не було важко, і як би агітаційна машина ворога нас не ламала, ми маємо встояти і морально, і духовно, і психологічно, і фізично. Тому що ми заплатили велику ціну, і за цю ціну потрібно буде відповідати тим, хто стоїть з тої сторони за поребриком. Ми бачимо сьогодні, що робиться в Білорусі. Дай Бог, щоб не було того в Білорусі, що є в Україні. Але, на жаль, ситуація, напевно, розвивається таким самим шляхом. Ми з вами живемо в пострадянському часі, і відірватися від впливу совка дуже важко. На жаль, він багатьох з нас сидить глибоко в нашій свідомості. Всі хочуть дешевої ковбаси, і всі хочуть того, як було добре тоді. Давайте робити, щоб було добре зараз, хоча нам прийдеться платити дорогою ціною. Ми сьогодні пам'ятаємо тих, хто заплатив дорогою ціною за те, щоб ми щось мали гідне і ми кимось були. Їм відкрили зелений коридор, але ми маємо розуміти, що мокші – це брехливі. І відкривши коридор, вони обстріляли. Виходячи з котла, виходячи з оточення, виходячи тими полями по тих соняшниках, вони мали надію вийти живими. Але підло, підступно були обстріляні. Найбільше загинуло саме при виході зеленим коридором.
Ми можемо простити, ми можемо з цим змиритися, ми можемо сказати, що їхня жертва була просто так. Ні. Тому ми їх сьогодні шануємо і пам'ятаємо, що наша зброя має бути змащена і начищена для того, щоб дати ще гідну відсіч тим, хто прийшов до нас до хати. Напевно, треба вітати один одного сьогодні сумною цією датою, щоб ми пам'ятали і робили все, щоб ми були вже з досвідом і мудріші, щоб таких котлів не повторювалося. Вітаємо один одного, пам'ятаємо їх, молімося за них, шануємо їх і при нагоді нагадуємо тим, хто сьогодні хоче миру в лапках, що заплачена велика невціненна ціна за нашу перемогу. Святом вас! Слава Україні! Дорогі наші воїни, захисники, сумно, що нас мало. Кожен чимось зайнятий. Але змолимося сьогодні за убиєних воїнів, які загинули. Тричі Отче наш і Богородиця Діва. Хто зараз захищає Україну, хто там, на сході, ніби в іншому житті. Навіть надвеликі втрати не зламали дух українських воїнів. Вічна пам'ять героям, які полягли в боях за вільну, незалежну Україну. Просто був вибір у кожного – я чи вітчизна. Все найдорожче, світле, прозоре – вітчизна. Журавлиний ключ полі душі твоєї в небо. Журавлиний клич, томати клич знов до себе. Вбитий у крові солдат лежить.